вам сяду. На одну. Ой, здесь классно. Я никогда не ездила. Она просто, она, боже мой. Що ти відчуваєш зараз? Я відчуваю єдність з цим місцем дуже сильно. І я дивлюся на хвилі і думаю, вау, вони такі гарні. І хотілося б бути цією хвилею, як вони переходять одна в одну, але... For the first time in a long period, I stopped feeling anxious. I hope it lasts forever. А ти знаєш вірші Тараса Шевченка? О, давай. Рве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завела. Мені натягають. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Зв'язані з кіно, я дуже люблю дивитись кіно і в майбутньому хочу спробувати себе як кінокритик і кіножурналіст. Ось, і їхати на основні кінофестивалі, Берлінський кінофестиваль Канни і в Венеції. Я хочу знімати кіно, соціальне кіно. Я це роблю зараз, так. Я щаслива дуже. My biggest dream is to see the world, to travel, to be the explorer and to be financially able to do this. Я люблю уявляти, як живу у своєму будинку, де все зроблено власноруч, поруч з людьми, яких люблю всім серцем. Я мрію написати декілька книжок та сценаріїв, мені це дуже цікаво. Мабуть, з підліткового віку в мене є ідея, і для мене, мабуть, найголовніше – це перестати писати в стіл, тобто почати ділитися своїми історіями та розповідати про них іншим людям. Але до цього в мене були страхи, як на це буде вдяти інші, що вони скажуть. Я вважаю, що життя – це постійний рух. Потрібно постійно ходити, щось дізнаватися, вчитися, відчувати, слухати, нюхати, смакувати життя на смак. Смакувати життя на смак. Прекрасно сказали. This might sound strange, but I really don't know what I wanna do in my life. And I don't think it's a problem, it's just an opportunity for me to find myself and find something will be very interesting for me to do it. А я не хочу бути зручною більше ніколи. От. Мені хочеться, щоб я була з собою у відносинах і щоб люди це поважали.